Персональна виставка молодої хмельницької художниці Ірини Стасюк «Гармонія Всесвіту», що наразі діє у Музеї історії міста, отримала незвичайне продовження. У її рамках започаткували новий проєкт. Поціновувачів прекрасного запросили у мистецьку вітальню. Першу присвятили християнському святу Преображення Господнього. Свято це в народі отримало назву Спас. І поєднуються ці два свята саме тим, що вони переплітаються традиційно. Традиціями, духовністю сягають корені цього свята у сиву давнину, коли саме в народі це свято було пов'язано з дозріванням плодів, а з дозріванням урожаю. Згадували народні спасівські традиції, переглядали анімаційну стрічку про Преображення львівської анімастудії, слухали духовну музику. А ще цього дня Ірина Стасюк презентувала прозову книжку своєї сестри Лілії Стасюк «Серце Янгола». Років 8 вона писала її. Ця книга про душевні такі хвилювання і співпереживання про красу природи. Ілюстраціями до книжки стали дві роботи Ірини, які якраз представлені на виставці «Таїнство» та «Портрет Шевченка». До слова, одне з полотен експозиції «Хмельницький погляд крізь віки» художниця в межах мистецької вітальні подарувала музею. І відтепер робота зберігатиметься у його фондах. Вони насправді багато пов'язані таких особистих історій з містом, що я завжди казала, щоб мене в житті не було, а я знаю, що моє місто мене любить, перш за все. І довго я до цієї роботи йшла, але ідея виникла відразу. Це відображення минулого міста, погляд його в майбутнє. І це ще не кінець цієї будівлі, що в майбутньому буде більший розвиток, більші темпи. Нагадаю, виставку «Гармонія Всесвіту» Ірини Стасюк можна переглянути до кінця місяця. А проєкт «Мистецька вітальня» матиме продовження. Відтак стежте за анонсами на офіційній сторінці Музею історії Хмельницького. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста.